А напередодні зі зверненням до українців виступив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Окреслив першочергові завдання. Наше перше завдання на сьогодні – припинити протистояння, відновити управління, керованість і правопорядок в країні, відвести у місця постійної дислокації всі спецпідрозділи та внутрішні війська, гарантувати мир та спокій, не допустити нових жертв локальних протистоянь, не допустити самосудів. Маємо дати жорстку відсіч будь-яким проявам сепаратизму та зазіханням на територіальну цілісність України.